Час новин на 9 каналі. Про все, що сталося протягом минулої доби у Дніпрі та області у найближчі 20 хвилин. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Головні теми випуску. В Україні голови полетіли. З'явилась офіційна інформація щодо кадрових змін на всіх рівнях влади. Леся Українка замість Пушкіна. У Дніпрі хочуть встановити пам'ятник відомій письменниці на одноіменному проспекті. Тренування без улюбленого тренера. У Дніпрі пройшло перше заняття без Михайла Кореновського. Наставник загинув у житловому будинку на Перемозі. Нова лірична пісня Тараса Боровка стане саундтреком до фільму про мальовничу Петриківку. 335-та доба повномасштабної війни в Україні. Російські окупанти продовжують наступ на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Згідно з ведень Генштабу, протягом доби ворог завдав 9 ракетних ударів по населених пунктах Харківської, Донецької та Запорізької областей, а також 27 авіаційних ударів. Також противник здійснив 79 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Яка наразі ситуація вздовж лінії зіткнення, покажемо традиційно в інтерактивній мапі. У щоденному зведенні Генштабу ситуація протягом минулої доби виглядає так. На Куп'янському напрямку противник здійснив обстріли 9 районів населених пунктів Харківщини та 3 Луганщини. На Лиманському напрямку ворог веде обстріли Луганщини вздовж лінії зіткнення. Зокрема, під вогнем Кремінна, Макіївка та Площанка. Досі гаряче на Бахмутському напрямку. Там ворог, попри чисельні втрати, продовжує наступ. Від ворожої артилерії, танків та мінометів страждають 15 районів населених пунктів Донеччини. Біля Красної Гори, Бахмуту та Кліщіївки сили оборони успішно відбили атаки противника. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили Бердичі, Авдіївка, Водяне та ще 5 районів населених пунктів. Противник здійснює обстріли з танків, артилерії та мінометів на Новопавлівському напрямку. 6 районів населених пунктів Донеччини під вогнем. На Запорізькому напрямку ворог обороняється та продовжує гатити з артилерії різних типів вздовж лінії зіткнення. В позиціях оборони окупанти досі б'ють по цивільному населенню на Херсонському напрямку. Черговий раз обстрілів з реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії зазнали райони населених пунктів Антонівка Херсонської області та місто Херсон. Полетіли голови. Сьогодні з'явилася офіційна інформація щодо анонсованих Володимиром Зеленським кадрових змін на всіх рівнях влади. Заяву про звільнення за власним бажанням написав вже колишній заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Звільнено й заступника генпрокурора Олексія Симоненка, а також заступників міністрів оборони, розвитку громад та соціальної політики. Кадрові зміни відбуваються і на місцях. На засіданні Кабміну сьогодні підтримано проекти указів президента про звільнення голів обласних військових адміністрацій Херсонської, Сумської, Київської, Запорізької та Дніпропетровської областей. Леся Українка замість Пушкіна. У Дніпрі створили петицію із закликом встановити пам'ятник Лесі Українки на проспекті, котрий нещодавно перейменували на честь письменниці. Громадська організація «Січеславська просвіта» збирає 3000 підписів задля просування цієї ідеї. Крім цього, очільником організації разом з Придніпровською академією будівництва та архітектури планується провести всеукраїнський конкурс з розробки проєкту пам'ятника. Про важливість планування українського духу Дніпрі розкаже Дар'я Візір. Лариса Петрівна – косач-квітка. Вона ж прославлена Леся Українка. Українська письменниця, поетеса, драматургиня та громадська діячка. Завдяки її творчості українська література зайняла одну з найвищих позицій у світовій культурі. А про українців і Україну заговорили у всьому світі. Очільник Січеславської просвіти вважає – письменниця є символом України. Основна тема творчості Лесі Українки – національно-визвольна боротьба українського народу, що є дуже актуальною у нинішній великій війні. Тому громадські організації впевнені, її постаті місце на одноіменному проспекті. Задля реалізації мети створили петицію. Давайте згадаємо слова нашого гімну. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Тобто в цьому рядку до нас є прямий заклик панувати. І панувати коли? Коли це буде на часі? Ми вважаємо, що це і зараз так само є. Монумент, присвячений Лесі Українці, потрібен дніпрянам, щоб підкреслити панування українського духу на нашій землі, вважає просвітянин. Знаковим буде встановлення пам'ятника на місці колишнього розташування бюсту Пушкіна, куди у 2001 році Володимир Путін покладав троянди. Тим самим дасть відсіч зросійщенню українського народу. Бачите, так вже склалося, що ми можемо
вже стати сьогодні на перехресті вулиці Бендери і Лесі Українки. А ще вчора ми стояли на перехресті Шмідта і Пушкіна. Ось такі метаморфози в суспільстві відбуваються. Також ідеєю створення зацікавилась Придніпровська академія будівництва та архітектури. І незабаром оголосить всеукраїнський конкурс з розробки проєктів пам'ятника. Зокрема, для підтримки такої ініціативи необхідно зібрати 3000 підписів, після чого міська рада Дніпра повинна розглянути петицію та ухвалити рішення. Не сама ціль зібрати 3000 підписів, але я думаю, що це для українців, небайдужих українців, нагода своє прізвище десь там приєднати до такої от славетної справи зі встановлення пам'ятника. Також Січеславська просвіта планує популяризувати інших відомих літературних діячів. На черзі письменники Андріан Кащенко та Валер'ян Підмогильний, які символізують місцеву ідентичність нашого регіону. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу. Там будуть спогади про... Епідемічна ситуація у Дніпрі. За 23 січня офіційно зареєстровано 63 нові випадки COVID-19. Всього активних хворих на ранок 24 січня 655. В стаціонарі лікується 150, з пневмонією 135, на ШВЛ – жодного. Амбулаторно лікується 505. Однак ще більше зростає кількість випадків захворювання на ГРВІ. За минулий тиждень у Дніпрі зафіксовано майже 3 тисячі хворих, з них 858 – це діти. Госпіталізовано 205 людей. Фото його жовтої кухні з яблуками на столі облетіло всі українські ЗМІ, стало символом страшної трагедії у Дніпрі. Михайло Кореновський, тренер з боксу та кікбоксингу, який виховав чимало світових чемпіонів, загинув під уламками житлового будинку на Перемозі. Більш ніж тиждень тому його вихованці прийшли на тренування, але вже без тренера. Перед тренуванням – коротке шикування та кілька теплих слів про наставника Михайла Кореновського. Для всіх дітей, що зібралися, він перший тренер і точно запам'ятається їм на все життя. Ми на 9 днів вам роздали конфетки. Пожалуйста, коли будете кушати, вспоминайте Михайла Михайловича. Так, як він тренував, так, як він к вам відносився. Я скажу, так, як він відносився, це, скажу, не всі так відносяться. Світла пам'ять Михайловичу. Михалич, так його називали тут усі. Багато років він тренував спортсменів. Скільки вихованців пройшло через нього, ніхто й не знає. Проте його роботу потрібно продовжувати і надалі. Стали, будь ласка, по парам. Приготувалися. Поїхали. Михалича любили його вихованці. Всі як один розповідають про його терпіння, гумор та вміння знайти підхід до кожного. Тож і загибель тренера стала для всіх особистою трагедією. Перша реакція, я просто не міг повірити. Я думав, що може це не його знайшло, я просто не міг це повірити. Він був не просто тренером. Мені здається, що краще тренера, що не буде ніколи. Заслужений тренер України Михайло Кореновський виховав немало професійних спортсменів. Серед них – чемпіони світу та призери європейських змагань. Бійці розповідають про його підтримку на рингу. Кожен бій тренер переживав зі своїм вихованцем. Це був його дар – розгледіти талант у дитині та допомогти його реалізувати. Він був найкращим. Самим-самим-лучшим. Всі його любили. Дуже сильно любили. Произошло от таке от. Для нього всі діти були, він за ними, не знаю, він заміняв їм і батька, і мати, і дідуся, і бабусю. Він їм заміняв, в нього це вистачало і часу, і терпіння. Колеги Михайла Кореновського кажуть, що перше тренування під 9 днів по загибелі не підлаштовували. Так співпало. Мовляв, життя продовжується, потрібно робити свою справу і надалі. Михайлич би точно сказав, що потрібно тренуватися далі, не дивлячись ні на що. І ніколи не опускати рук. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу. У Дніпрі для переселенців з Маріуполя відкрили побутовий центр. Послуги надають при закладі «Я Маріуполь». Хаб напередодні відвідав Верховний комісар ООН у справах біженців. Філіппо Гранді відзначив важливість подібних центрів і запевнив, що допомога з боку ООН для маріупольців триватиме і надалі. А це забезпечення біженців непродовольчими товарами, надання юридичних консультацій. У день відкриття нового побутового центру там побувала і наша знімальна група.
Окрім гуманітарної допомоги, адміністративних та юридичних консультацій, відтепер маріупольцям доступні побутові послуги. Їх надають у центрі «Я Маріуполь. Турбота». Такі послуги, як перукар, як стоматологічні послуги, як пральня, швачки працюють, коворкінг ми тут маємо. Тобто люди заздалегідь записуються до таких сервісів і отримують це, якщо це люди пенсійного віку або багатодітні, вони безкоштовно, а якщо це працездатні наші маріупольці, то вони таку соціальну ціну отримують на ці послуги. 590 мільйонів інвестицій ми залучили у 2022 році на підтримку концепції «Я Маріуполь». І саме в цьому місяці, от в січні ми працюємо, завдяки нашим донорам, отримуємо дуже важливу підтримку, допомогу. Також є підтримка з боку держави. У побутовому центрі «Я Маріуполь. Турбота» враховано передусім фінансове становище переселенців. Тож розцінки соціальні. Скажімо, за прайс-листом ціна жіночої стрижки – 120 гривень. За прання пуховика чи ковдри треба сплатити 150 гривень. Є й пільги, розповіла менеджерка побутового центру Наталія Тарасенко. Досить великий перелік пільгових категорій, яким ми надаємо безкоштовно ці послуги. Це пенсіонери, інваліди першої, другої, третьої групи, багатодітні родини, члени сімей загиблих, учасники бойових дій Другої світової війни та воїни-інтернаціоналісти та багато інших. Задля маріупольців працюють маріупольці, кажуть у побутовому центрі 16 співробітників. Як ніхто, розуміють один одного, підтримують і допомагають. Кожного, хто приходить, ми вислуховуємо, тому що всі ми з одного міста. Хто як виїжджав, ділимося враженнями, бажаємо поскоріше повернутися додому. Спілкуємось, як і психологи. Ольга виїхала з рідного міста у середині березня. У хабі працює педагогом. Місяць тільки була адаптація. Робота допомагає, якщо чесно. Прийти в себе, зрозуміти, що ти потрібен іншим людям, і що в місті дійсно легше все це переживати. Було страшно, непонятно. А тепер ми всі знаємо, що, ну, в будь-яких випадках знаємо, що робити. Дніпропетровщина стала першим регіоном, де у квітні минулого року було відкрито центр «Я Маріуполь». Наразі по всій Україні працює 21 такий хаб. За словами міського голови Маріуполя, до березня поточного року відкриють ще три подібні заклади – в Івано-Франківську, Львові та Вінниці. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу. Лірична пісня від автора хіта «Байрактар». Тарас Боровок, пісню якого на початку повномасштабного вторгнення наспівувала чи не вся країна, створив новий мелодійний та ліричний твір. Кліп на нову роботу знімали у Петриківці, адже пісня стане саундтреком до фільму про мальовничий куточок Дніпропетровщини. Докладніше дивіться у матеріалі наших журналістів. На цьому я прощаюся з вами з побажаннями добра, віри у наші Збройні Сили та один одного. Нагадаю, що найактуальнішу інформацію ви завжди можете отримати на сайті 9 каналу та на офіційних сторінках соцмереж. Побачимося!